Це пані Юлія, переселенка з Києва. З простудою звернулася до сімейного лікаря у найближчу до місця проживання амбулаторію за допомогою фахівця. Була в лора, лікувала нос, тому що він сильно закладений. Так, я зверталась до сімейного і потім вже отримала направлення до вузького спеціаліста. Ну, в мене тут немає свого, тому куди в мене направили з реєстратури, я до того лікаря звернулася. Ось це дуже просто, ніяких там лишніх церемоній не було. Ну, фактично, так, наче б я до свого звернулася. Що робити, коли захворів не у рідному місті? Як звернутися до лікаря без електронного направлення? Де його взяти, якщо сімейного лікаря немає або ж не відповідає на дзвінки? Такі питання виникають у біженців. У Ужгородській поліклініці приймають усіх, як вимушених переселенців, так і тутешніх. По запису все, як має бути. У ролах. Я на УЗІ. До сімейного лікаря звернулася і вона направила. Ну, пройшов лору. Оцінка діла, зараз посмотрить, скаже, що чому як. Ну, послуговуємо, звичайно, зразу, нікому не відмовляємо абсолютно. Є направлення, є, немає направлення, або просимо створити, або приймаємо їх так. Ургентних всіх без слова, безоплатно, без усього. Місцевих і перших? Ну, якщо рахувати на трьох, буває 5, 6, 7 в день, буває. Ну, всіх приймаємо. Всіх без слова. Понад 300 пацієнтів щодня звертаються у поліклініку. Третина з них – переселенці. Черг немає, проте потік людей у воєнний час практично безперервний. Всі послуги для переселенців доступні, так. Коли вони до нас звертаються, якщо гострий біль чи гостра якась потреба, лікарі не відмовляють, приймають. У деяких випадках потрібно звернутися до лікарів сімейних і тоді отримати направлення до вузького спеціаліста. І також можуть звертатися по там, де вони зупинилися, там, де вони зараз на даний час проживають, є амбулаторії. І, звичайно, їх сімейні лікарі приймають і тоді дають направлення до вузьких спеціалістів. І вони приходять до нас і обслуговують їх уже спеціалісти. 8 амбулаторій в Ужгороді та 3 в Оноківській територіальній громаді. Первинка обласного центру працює в посиленому режимі, адже місто перенасичене вимушеними гостями, чимало з них хворіють. Як і тутешнім, так і внутрішньо переміщеним особам доступні усі медичні послуги. У нас є відповідальні амбулаторії і лікарі, які є в центрах проживання переміщених осіб, тобто, знову ж таки, вони надають послуги прямо там і консультують. І вже біля 8 тисяч переміщених осіб звернулися, власне, до сімейних лікарів. А так ми ж бачимо і розуміємо, що у нас десь біля 40 тисяч переселенців на даній території, тобто ми їх обслуговуємо, є багато, яким допомагаємо в оформленні там групи і потім шукаємо лікування за кордоном, є багато організацій, які їх приймають. Тобто надаємо навіть ті послуги, які ми в мирний час не надавали. Роботи багато, каже Тетяна Козак. Але у нас спокійно, ми можемо працювати, на відміну від лікарів, які фізично не можуть надати послуги своїм пацієнтам. Ми стараємося їх не декларувати, лише тоді, якщо пацієнт не має сімейного лікаря, тоді ми його задекларуємо. А так залишаємо їх лікарям своїм, для того, щоб вони потім повернулися додому і обслуговувалися в своїх лікарів. У всіх амбулаторіях міста вони можуть звернутися будь-де. Ми їх скеровуємо так, щоб було ближче до локації, де вони проживають, тому що так їм зручніше. Але в яку би амбулаторію не прийшов люба переміщена особа, ми надаємо допомогу в повному обсязі. Через це навантаження на лікарів, а їх у первинній ланці Ужгородської громади 85, суттєво зросло. Проте не скаржаться, допомагають усім, чим можуть і кому можуть.